Доброго здоров'ячка. Низьки маленько з вами поговоримо за етимологію. Видки у нас є тотовать все конкретне слово. Низьки поговоримо за слово низьки. Слово «низь» є дуже старим слов'янським словом, котре ми можемо знайти скоро у кожній слов'янській бесіді. Так і словацькою, вачиською «днес», сербською та й хорватською «данас», та й даже сполочно-коріньовою польською «dzisiaj». Або чого це слово писало так, як «днес», та тепер воно звучить «гнись», а ведь даже майжива його форма «низька», «низька». Тут словом сталися подайкі фонетичні метаморфози, подайкі альтерації. За першою звук «е» став гуским, закритим «е», спозадвлива дальшої м'яткої «с». «Днес» стало «днись». Чого тоді ми «дн» пишемо «сяк», а читаємо просто «н». No, każda żywa бесіда теж є і спрощеньове. Так само, коли се говорить наскоренько, то ми стараємося такі конструкції маленько май згладити. Зато можемо запримітити ось много де «дн» перейшло просто в «н». Так і у слові «нись». Та запис «днись» є скорше етимологічним. Так се слово писало і читало теж в давнину. І його ту істу форму ми ще даже можемо чути у подайких прастарих молитвах, наприклад, «Хліб наш насущний даєш нам днесь», без юності се чули у церкви. Церковні тексти та й молитви намного май довго сокотять таку май ортодоксальну його етимологічну форму. То є нормально. Айбо жива бесіда людей тягнеться май простоті, а головне тут ті слова, котрі ми існуємо часто, вони ся спрощують ким май скоро. Но, епін у сьому словові у нас сталися дві такі альтерації. За перше, «дн» перейшло в «н», так і у словах «парадний» стало «паранний», «єдно» стало «єнно», «годно» стало «гонно». Так само звук «е» перейшов скорше в звук «и» спозадвлива мняткого «с» на кінці. Так слово «днес» стало словом «нись». І це лише була проба вказати, чого я пишу так, як я пишу, бо ми не можемо мати сугубо етимологічне, а ведь сугубо фонетичне письмо. Напишіть мені в коментарях, що си думаєте, як пишете ви. Дякую красно, будьте здорові. За поміч у рихтуванню цих відео дякую проектові по-нашому, проектові Роя Портал і лінгвістові Томашу Калиничу. Красно дякую всім читовим фатьовам за поддержку на Патреонові.